Знавши свідки, сказали ті, самі відчули зуст його. Пригадає свідку Бога свідчення правди. Свідчення, яке дає силу кожну жаду. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого,
бо ти породила Христа, Спаса і Спасителя душу нашу. Вашу молитву за спільну молитовну участь у хресній дорозі. Дякую Богові за кожний ваш крок, за дорогоцінний час, який ви присвятили своїй душі, роздумуючи глибоко про страждання Спасителя світу, нашого Бога і Творця. Отче наш, нехай прийде ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від рука Авана. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословена ти між жінками, і благословена плідом Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душа наша. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Творце неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородно від Отця роджено перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, роджено, несотворено, єдине сущного, за всім, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого, ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого Марії Діви і стався чоловіком. І друг за Понтія Пилата, і другий хований. І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І вдруге перейде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином він поклоняємо і рівнославами, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення пущених гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Благословення Господні на вас, з Його благодаттю і чоловіколюб'ям, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Дякую всім. Слава Ісусу Христу! Світло науки знає.